На тлі маршу Вагнера до Москви ми побачили, що було знищено декілька унікальних зразків російської військової техніки, і британська розвідка навіть сказала про те, що оці втрати деморалізували військово-космічні сили Російської Федерації, зокрема констатуючи збиття цього літака Іл-22М. Про які наслідки йдеться, у чому унікальність, скільки таких літаків було у противника? Поясніть нашим глядачам, що саме відбувалось. По-перше, це такий собі літак, командний пункт, з якого виконується керування військами. Він обладнаний спецзв'язком гарантованої стійкості. В Радянському Союзі випускались такі літаки на базі Ту-134, Ту-154. Сказати про якусь унікальність цього літака, на мою думку, унікальність саме цього літака закладена в бортовому номері. Тому що саме цей літак ціленаправленно будувався для обслуговування керівництва Афганістану та безпосередньо возив президента Афганістану до 79-го року. Подальшому був повернутий до СРСР і в 83-му році був переобладнаний з Іл-18 в Іл-22Д, а потім модифікований до Іл-22. Щодо кількості, за оцінками британської розвідки, насправді кількість літаків даного типу вони називають близько 12 штук. Водночас Flight Global, це всесвітньо відома мережа, яка обчислює літаки різних країн, заявляє, що таких літаків близько 25. Але я думаю, що британська розвідка дещо перебільшує діючих літаків даного типу не більше 7-8 штук. Які можуть бути наслідки для армії РФ? Це втрата одиниці керування, яку складно підмінити в зв'язку з обмеженою наявною кількістю. Це командний пункт, літаючий, який, по суті, не може бути збитий в умовах війни, тому що він знаходиться далеко від лінії фронту. Пане Анатолію, але окрім знищення цього командного пункту, було ще знищено декілька гелікоптерів. І я там би насамперед виокремив би оці літаки Мі-8 ТПР, тобто літаки для радіоелектронної боротьби. Пам'ятаємо історію, що коли у росіян були втрачені декілька таких гелікоптерів поблизу російського кордону, і зараз ми маємо продовження цієї історії. В чому особливість цих гелікоптерів, як вони використовуються, в чому їхній потенціал і чому їх тепер стане менше, як це впливатиме на ситуацію на полі бою? Це доволі цікавий гелікоптер. Він обладнаний системою «Ричаг», яка виконує функцію як радіоелектронної боротьби, так і радіоелектронної розвідки. Даний тип гелікоптерів взятий на озброєння в 2016 році, хоча розроблявся ще за Радянського Союзу у 90-х роках. На момент взяття на озброєння даних гелікоптерів було всього 6 штук, і вони планували збільшити їх до 20. Кремлівський рупор, аналог АФНЕТ, стверджує, що вони можуть придушувати все. А головне – протидіяти радянським, російським та сучасним західним радіолокаційним станціям. Місія цих гелікоптерів – це осліплювати протиповітряну оборону для прикриття роботи винищувачів. Як ми бачимо, 13 травня їх місія зазнала неминучої втрати після зустрічі з Петріотом. Тому казати про неперевершеність та невразливість цих гелікоптерів вже складно, тому що насправді ми бачимо, що все ж таки вони збиваються і їхній захист не такий вже надійний. Пан Долі, ви припускаєте, що все-таки, що саме Петріоти здійснили удар по тому групуванню, яке здійснювало там удари баражуючими боєприпасами по нашій території і прикриваючись оцими гелікоптерами Мі-8 ТПР? На мою думку, це було саме так.
І зараз ще один нюанс, який стосується використання російської авіаційної техніки, це якраз активізація противником з використання гелікоптерів штурмових К-52, які намагаються, умовно кажучи, стримувати просування наших підрозділів на півдні. Вони виступають в форматі таких атакуючих груп, які намагаються знищувати нашу бронетехніку, яка там пересувається часом повільно через заміновані поля. Ваші оцінки такої тактики, яким чином цьому протидіяти, на що спирається К-52, коли здійснює такі ударні місії? Ну, насправді, Росія намагається забезпечити захист своїх ліній оборони. Власне, тому ми бачимо розгорнуту базу з цих гелікоптерів у тимчасово окупованому Бердянську. Але К-52, перш за все, розрахований на роботу по наземних цілях. І його можна збити як з ПЗРК, так і з засобами протиповітряної оборони. Як протидіяти? Скоріше, це побудова багаторівневої системи радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони на лінії фронту, яка комплексно буде захищати як наступальні операції, так і прифронтові пункти постійної дислокації. Я би сказав, як висновок, нам треба більше сучасних засобів радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони, які будуть здатні придушувати можливості цих гелікоптерів і інших літаків та знешкоджувати на певній відстані. А коли ми говоримо, до речі, сьогодні удар по Бердянську, чи можемо ми припустити, що саме якраз по Литовищу, де знаходились російські гелікоптери, літаки, був нанесений цей удар, тому що я ще не бачив останньої інформації з приводу того, куди саме це було влучено? Я припускаю, що Бердянськ наразі це буде така дуже поважна ціль для наших Збройних сил, оскільки там є багато скупчення, тому очікуємо другу Чорнобаївку. Я згодом сподіваюся, що це дійсно так буде і плануватися, і реалізуватися. Але коли ми говоримо про К-52, це, в принципі, звичний зразок російської військової техніки, але ворог демонструє певну динаміку, яка не може не тривожити. Це якраз використання та масштабування плануючих бомб в фронтовій авіації, бомбардувальній авіації. І головно, це масштабування застосування цих баражуючих боєприпасів «Ланцет». Виникає питання, знову ж таки, які висновки ми маємо з цього зробити, яким чином протидіяти, особливо щодо баражуючих боєприпасів. То якщо ми побачимо на відео, які часом з'являються в російських каналах, бачимо, що ворог використовує ці ланцети саме для ударів по чутливих цілях. Це і РЛС, і бронетехніка, і артсистеми. Чи існують варіанти боротьби з ланцетами? Тому що я це питання задаю багатьом експертам, багатьом посадовим особам і чую різні відповіді, як цьому протидіяти. Чи є у вас бачення, яким чином мінімізувати ці ризики, які надходять з російської сторони? На мою думку, власне, боротьба з ланцетами та плануючими цими бомбами – це є таких, я б сказав, два рішення цієї проблеми. Перше, це, знову ж таки, побудова багаторівневої системи радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони, яка комплексно буде захищати, виявляти, придушувати або знищувати. Стосовно тих самих ланцетів, з тих самих бомб, які закидують. Тобто, правильно побудована система може осліплювати засоби, з яких це скидаються. Правильно побудована система може або знищувати на моменті пуску, або вже на підльоті. Друге, це завдяки, я переконаний, що це, мабуть, саме діючий спосіб, це завдяки диверсійним групам або діючим БПЛА знищувати не тільки логістику і постачання, а й місце зборки та виробництва. Більше того, не менше уваги треба приділяти інженерному складу, який працює на цих заводах. Вони роблять зброю, яка вбиває українців. Тому вони також важлива ціль.
І ще одне питання, яке стосується все-таки технічних засобів протидії, зокрема, створення так званого окопного ребу, створення систем, які начебто можуть вплинути на використання противником баражуючих боєприпасів різного масштабу, різних можливостей. Наскільки цей напрямок є технологічно досяжним для українських компаній? Чи є зразки, чи приклади, коли дійсно ми можемо очікувати появи там зразка, який там може, умовно кажучи, боротися з тим же ланцетом, який там підлітає до об'єкту, який він хоче атакувати. І так само, як боротися з ланцетами, з шахедами. Чи є потенціал в наших компаній створювати конкурентні зразки? Безумовно, український потенціал дуже великий. Хочу зазначити, що, наприклад, в компанії Piranitech проходить час випробування станції, яка здатна придушувати канали GPS, керування, телеметрії і багато ще чого на великій відстані. Але тут треба розуміти, якщо системою РЕП можна вирішити проблему зі знищенням і захисту від таких засобів, як ланцет, то з шахедами, окрім придушення каналів GPS, телеметрії та керування там немає. Треба робити підміну координат, тобто так званий спуфінг, відвівши від цілі і скоординувавши політ для більш легкого знищення того ж самого гепарду. Так, є перспективні розробки по знешкодженню шахедів електромагнитним шляхом, але давайте не будемо годувати ворога інформацією. Скажу лише, що українські розробники зараз об'єднуються, роблять дуже прикольні вироби, які здатні добряче створити проблем ворогу. І коли ми говоримо про український потенціал, ми говоримо про те, що війна стає все більше залученням роботизованих платформ, зокрема дронів. І виникає питання, наскільки реальним є оцей процес, пов'язаний з ройовим застосуванням ударних повітряних систем? Чи у нас є можливості, аби дійсно обігнати противника і перейти, умовно кажучи, не від поодинокого використання тих чи інших баражуючих боєприпасів чи FPV-дронів до більш масштабного застосування в форматі рою? Наскільки це реально в поточних умовах? Реальність умов, скажімо так, це дуже реально. Але у нас існує теза, що кажуть, що росіяни налагодили там масове виробництво ланцетів. Да? Давайте дивитись трохи по-іншому. Росія – це прототип Радянського Союзу на новому рівні. Власне, тому ми сприймаємо її виробництво як масове. Воно просто систематизовано. Наше виробництво не менш масове, але так, воно не систематизовано, воно різнопланове. Але повірте, наразі у кожного українця, я думаю, є знайомий, який займається виробом дронів камікадзе. І насправді даний напрямок у нас дуже сильно розвивається. І дякуючи існуючим деяким допомогам від сприянням від держави, наприклад, Мінцифри дуже багато проводить заходів, які допомагають розробникам об'єднуватися, робити команди, шукати якісь нові шляхи вирішення цих проблем. А які насправді можуть бути такі фактори, які дійсно пришвидшать масштабування виготовлення дронів в Україні і розгортання таких нових центрів компетенції в Україні? Що, на вашу думку, нам до цього часу бракує і де ми маємо там порозшивати такі вузькі місця? Дивіться, у нас йде наразі високотехнологічна війна. Тобто ми стикаємося з тим, що більшість компонентів, які зараз можна використовувати на лінії фронту, це засоби, які щойно з'явилися, які щойно були придумані. Вони не пройшли певні обробки, але вони проходять випробування безпосередньо вже на лінії фронту, здебільшого. Тому ми стикаємося, я думаю, здебільшого з проблемами бюрократичними дещо, коли існують певні стандарти, поставлені на озброєння, які ще застаріли, і які зовсім не підходять під те озброєння, яке зараз розробляється. Ми ж розуміємо навіть з тим радіоелектронною боротьбою. Радіоелектронна боротьба років 30 тому – це була система, коли ти розумієш, попілінгуєш і розумієш, там знаходиться
рація «Ромашка», там знаходиться станція Р-140 або 845 або радіорелейна якась станція, і з того ми розуміємо, там знаходиться взвод, рота, бригада чи якийсь батальйон. Зараз радіоелектронна боротьба – це боротьба проти звичайних дронів, які ще нещодавно просто знімали там весілля, які продавалися легкодоступно, а зараз ці дрони виконують місію як для скидування боєприпасів, так і розвідувальну. Тому стандарти міняються, і державі треба трохи пришвидшувати ці зміни, а тим паче під час бойових дій, я думаю, трохи спрощувати цю систему. Пане Анатолію, чи є у вас інформація про те, які західні країни чи компанії можуть бути такими партнерами, аби пришвидшити створення більш ефективних, зокрема, тих ударних дронів або засобів РЕБ, зокрема, там той же Ізраїль, Сполучені Штати. Як тут, на вашу думку, відбувається взаємодія? Чи є обмеження, чи немає обмежень для того, аби посилювати наш потенціал? Насправді, знову ж таки, наразі відбувається те, що наші партнери західні деякі переймають досвід у нас. Вони бачать нові системи застосування. Це все знову. Це те, до чого ніколи не було ще до цього. Розумієте? Я ж кажу, якщо у нас раніше сприймалися безпілотні літальні апарати, це ми думали, там Байрактар, щось велике, да, там якісь ще там дороблялися. Американці розробили собі безпілотник на допомогу F-35, який теж буде керуватися з F-35. Але тут доходить до рівня одного боєприпасу, який, виявляється, може бути звичайним безпілотником. Тому я думаю, що тут ми можемо отримати якусь технологічну допомогу від країн, таких як Сполучені Штати, Ізраїль, Японія. А здебільшого сама комплектація, розробка, у нас достатньо сил для того, щоб розробити, тим паче, що у нас є поле бою, де це все безперервно перевіряється і впроваджується. Ви згадували про компанію Piranha Tech. Я знаю, що ви достатньо детально знаєте, що може ця компанія робити, виготовляти. І я бачив фразу одного з власників цієї компанії, який каже про те, що частково ми реалізуємо тут в Україні той досвід, який ми напрацювали в Ізраїлі, і хочемо робити, щоб українська продукція була не гіршою, ніж ізраїльська, коли ми говоримо про засоби РЕБ. Тоді виникає питання, а чи є, умовно кажучи, у нас варіанти отримання якихось технологічних рішень з боку Ізраїлю, або вже власними руками робити ті зразки, які будуть боротися і з шахедами, і з ланцетами? У нас є можливості, ми їх отримуємо. У нас безпосередньо, я знаю, що там в Piranha Tech працюють фахівці, які до цього працювали багато років в ізраїльських компаніях. Тому досвід є і можливості є. Я думаю, що тут треба ще підключатися на рівні держав для того, щоб обговорювати ці питання і виводити це в такий дискус, який був би на рівні керівництва держав. Але я думаю, що в нас достатньо можливостей для того, щоб також самостійно пробувати цей шлях собі і робити такі нові розробки. Тому що я ж кажу, знову ж таки, хочу повторитися, що те, що зараз відбувається на лінії фронту, це ніколи до цього не було, і цього ніхто не бачив. Тобто у нас зараз складається новий досвід, складається новий варіант ведення бойових дій завдяки високотехнологічним засобам. Пане Анатолію, а чи чуваєте ви те, що держава насправді з одного боку є бюрократичним перепони, які, ймовірно, нам вдасться подолати, а друга складова – це фінансування, це прогнозоване замовлення на ті зразки, які виготовляють наші компанії, там або дрони, або засоби РЕБ. Як ви оцінюєте цю складову? Чи є такі прогнозовані показники завантаження наших підприємств? Я думаю, що держава, оцінюючи ситуацію, бачачи те, що розробляють деякі компанії, розуміє, наскільки їй треба буде вкладатися в цю галузь, наскільки їй треба буде розвивати цю галузь. І я думаю, що ми зможемо зайняти перше місце серед держав, які після війни зможуть навчати інших і пропонувати продукцію, щось на кшталт залізного куполу Ізраїля. Тому у мене такі перспективи в всякому випадку.